У полтавському дендропарку поповнення. До 6 лебедів, канадського гусака та качок підселили нільських гусей. Сьогодні ми привезли пару нільських гусей з Ковалівки. Чим раніше ми їх на відкриту воду випустимо, тим вони скоріше наберуть окрас. Житимуть вони у першому ставку, харчуватимуться дрібними живими істотами, каже наглядач полтавського дендропарку. Вони невибагливі, з водоймовий мають, там трава є, значить, малюски ракообразні. Якщо цього не вистачає, це більше восени, перед зимою, ми годуємо зерновими культурами, пшеницею зерном, зерном кукурудзи. Наша мета – керівництво парку для того, щоб зробити парк улюбленим місцем відпочинку полтавців і гостей міста. Ми вирішили зробити колекцію водоплаваючих птахів на першому ставку. Директор дендропарку Михайло Шлафер говорить, на водоймі гуси перебуватимуть до кінця листопада, потім їх разом з іншими птахами, лебедями та качками відвезуть до розплідника у село Ковалівка перезимувати. 24 березня до полтавського дендропарку повернули 6 лебедів та 5 качок. Ольга Гриненко, Микола Єрьомінко. Новини ЮА Полтава.